Зібрали кошти та спільними зусиллями готові відновлювати дорожні покриття у власних населених пунктах. У Хуській громаді населення спільно з органами місцевого самоврядування відновлювали критичні ділянки шляхів місцевого значення. Я пишаюся цими жителями цих сіл. Це село Нанково, це село Нижнє Селище, це село Копашново, і село Липча і село Сокирниця. Ці населені пункти проявили ініціативу збирати кошти. Звичайно, що тих коштів не вистачає, як і не вистачає наших. То ми пішли у співфінансування з цими громадами, не з усіма, бо Сокирницький населений пункт, вони прийняли рішення самі за ті кошти, що в них були, вони прийняли рішення залити ті ямкові ремонти, зробити бетоном. А ці інші населені пункти, вони прийняли рішення робити ямковий ремонт, асфальтувати. З бюджету Хуської міської ради на 2024 рік було спрямовано близько 3 мільйонів гривень на покращення стану автошляхів у межах населених пунктів громади. Проте, за словами виконувача обов'язків Хуського міського голови, цих коштів недостатньо для ремонту доріг, що цього потребують. На початку бюджетного року ми виділили 3 мільйони 900 гривень в загальному на комунальні вулиці, які є у нашому підпорядкуванні. Це і місто, і село. В місті ми практично вже завершили на 90% ямковий ремонт. Що стосується населених пунктів, теж саме завершили вже десь теж на 90-85% ямковий ремонт комунальних вулиць. Що стосується доріг місцевого значення, звичайно, що служба доріг у Закарпатській області і обласна військова адміністрація, обласна рада не мають коштів. Сьогодні дорожній фонд теж саме відійшов у державний бюджет. Тому є в нас такі населені пункти, які самі зініціювали населення. Василь Губаль зазначає, що був приємно здивований, які свідомі та відповідальні громадяни наразі проживають у громаді. Це дійсно народний проект, це ініціатива людей. І я бачу, як вони жваво у вайбері, в своїх групах, у своїх населених пунктах мене староста подобавляли. Я бачу, як вони обговорюють, як вони переживають, щоб не було дощу, щоб якісно робили. Мало того, вони контролюють кожну ямочку, яку фрезує служба ПБС. Мало того, що беруть метри, ще й перемірюють, чи правильно все відповідає тому, що вони се домовили з дорожньою фірмою. Жителі сіл кажуть, розуміють, що в Україні війна, а шляхи у межах громади були вже в незадовільному стані, тому і вирішили впроваджувати таку народну ініціативу. Ми підтримали свою державу і хотіли всіма своїми коштами допомогти державі, щоб у нас була нормальна дорога, така як у всіх людей, які живуть у Європі. Але на превеликий жаль, ми сподівалися не на таку дорогу побудувати і здали власні кошти. Кожен хотів вкласти свою лепту, щоб у нас була така дорога, тому що у кожного з нас майже є машина, а вони ламаються. Хто скільки хотів, ніхто нікого не примушував, щоб давали. Вже підприємці давали трохи більше, вони заробляють більше в селі. Ми, люди, теж визначили для себе суму. Скільки ямок у нас? Ну, представте собі, яка дорога була. Люди організувалися, знайшлися в нас такі люди, що організували, зробили, зібрали кошти, зробили нам дорогу. І вже можуть машина їздити. Коштів тепер не вистачає, немає. Ну як? Треба долучатися, а як? Без народу не буде нічого. Якщо народ не зробить, не буде нічого. Загалом у рамках програми народних доріг вдалося провести ямковий ремонт у селах Нанково, Нижнє Селище, Сокирниця, Копашнево та Липча.